Через терористичні атаки російського ворога, пошкодження енергетичної інфраструктури та дефіцит генерації в енергосистемі України на Черкащині діють 4 види стабілізаційних графіків відключень, повідомляють на сайті «Черкасиобленерго». Зелений – це графіки погодинних відключень, де діють 3 черги відключення. На 2 години вимикається світло, на 4 – вмикається. Тут маємо обмежити потужність протягом доби на 25% від загальної потреби споживання області. Години відключення, тобто послідовність черг споживачів області, змінюються раз на місяць – в ніч з суботи на неділю, аби зменшити дискомфорт для споживачів у можливих затримках відключення-включення між чергами. У разі ж зменшення ліміту потужності по області вводить це графіки відключення жовтого виду. Жовтий – це також графіки погодинних відключень. Тут діють 2 черги відключення. На 3 години вмикається світло, на 3 години вимикається. У випадку застосування жовтого виду маємо обмежити споживання на 38% від загальної потреби області. Години відключення, послідовність черг у 2 чергах змінюються раз на тиждень. В ніч із суботи на неділю, аби зменшити дискомфорт для споживачів у можливих затримках відключення-включення між чергами. У разі дефіциту потужності по області вводиться графік відключення червоного виду. Червоний – графіки погодинних відключень, де діють 3 черги. Тут на 4 години вмикається світло та на 2 години вимикається. У цьому випадку маємо обмежити 50% споживачів області. Їх принцип дії такий – 2 черги зеленого графіку вимикаються одночасно на 4 години, а одна черга вмикається на 2 години. Години відключення споживачів області змінюються раз на місяць – в ніч з суботи на неділю, аби зменшити дискомфорт для споживачів у можливих затримках відключення-включення між чергами. Спеціальні ж графіки аварійних відключень діятимуть у екстрених випадках та застосовуватимуться за командою диспетчера НЕК «Укренерго» без попередження на період проведення заходів щодо стабілізації роботи об'єднаної енергетичної системи України до особливого розпорядження «Укренерго». У разі його застосування маємо обмежити потужність області на 70% одночасно. Тобто відключити від електроживлення усі 3 черги зеленого виду графіків. На сайті зауважують, що оперативному персоналу для перемикань між чергами необхідний додатковий час – близько 40 хвилин. Деякі відключення-включення ліній виконуються в ручному режимі. Спочатку відключають наступну, потім вмикають попередню. Так відбуватиметься задля того, аби уникнути перевантаження в мережі. Енергетики наголошують, що ситуація з обмеженням потужності для споживачів Черкаської області може змінюватися протягом доби. Відповідно, вживатимуться термінові заходи оперативним персоналом ПАТ «Черкасиобленерго» за розпорядженням диспетчера «Укренерго» без попередження для збереження цілісності енергосистеми України.